чоловік і жінка, а дітей вони, дай Бог, добре, що евакуїрували. Вони всі діти поїхали. Ну, посічена, все, ну, його зашили, а, каже, дуже сильно голова болить, ну, розмовляти може, але лежить під капельницею. Він не розуміє. Його вечором забрали, він в шоці, він не розуміє, що воно сталося. Він каже мені, зроби бігом, закрий кришу, і там, що треба підлатати, подивись. Це я приїхав. Ой, блін, капець. Його жінку ховають якраз оце зараз. Ну, діти. Кров там внутрі, наверху все залито кров'ю, блін. Ну, і сусіди мені розповідали, що... Ну, вони прибігли сюди, тут вже люди були, і їх достали, і вона ще жива була, відвезли на бусику. Ну, я так розумію, що не встигли нічого зробити. Як ви думаєте, будинок вдасться якось врятувати трошки? Ні, я так бачу, що там стіни несущі потягло, тріщини, він завалився набік. Я гадаю, що ні.